На Луганщині ворог не припиняє спроб прорвати наші позиції, найважче в деокупованих селах. Уже другий місяць ситуація на лінії фронту Луганщини складна. Найтяжчі місця у районі Невського, Білогорівки та Серебрянському лісі. Там постійні обстріли з боку росіян. Авіацію росіяни тут застосовують постійно. Вони на цій ділянці фронту мають перевагу в повітрі. До самої лінії фронту не підлітають, стріляють на відстані і відлітають. На землі ж не припиняються бойові зіткнення. Це бійці бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» штурмують позиції окупантів в районі Сватового. Внаслідок штурмових дій бійці 15-го мобільного прикордонного загону просунулись углиб оборони противника та зайняли передові позиції окупантів. Люди, які відмовляються евакуюватися з деокупованих сіл, живуть під постійними обстрілами росіян. Поліцейські та волонтери сюди прориваються раз на тиждень. Часто і самі опиняються під ворожим вогнем. Мавік не наш. Ні. Не наш? Оля, він зараз буде опять скидати, біжати. Оля, швидко. Цього разу в села Краснорічинської громади завезли гуманітарну допомогу, медикаменти та супутниковий зв'язок. На мирну територію при потребі вивозять цивільних, рятують і тварин. Є? Нашли? О, ти моя сладка. Як тебе відв'язувати? Так там ще він. Ну, це какой-то. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, зайчик, тихо. Подожди, сейчас, я, может, к той подойду. У ЗСУ показали, як зараз виглядає Авдіївський коксохімзавод. Тут точаться безперервні бої. Ворог, попри численні втрати, постійно атакує позиції захисників України. Підприємство, як і сама Авдіївка, щодня нищать російська артилерія та авіація. Ова, флаг Шахтера, надо його забрати. Прапор українського футбольного клубу над зруйнованою адмінбудівлею коксохімзаводу помітили військовослужбовці ЗСУ та здійснили справжню спецоперацію задля його порятунку. Можна футбольному клубу Шахтера відправити і сказати, що ми флаг, який цепляли Шахтера тут, врятували. Авдіївський напрямок залишається одним із найважчих. Ворог почав очікувану третю хвилю механізованих броньованих штурмів на Авдіївку. Останні вже так півтора місяця руйнують дуже багато, будинки складаються. Я гадаю, що до нового року, якщо так буде постійні обстріли, не останеться і стін від будинків, буде по фундамент все зруйновано. Ворог намагається просунутися в бік Степового через залізницю. Є рух в районі Кераміка. Окупанти намагаються розширити флангову зону за межами залізниці. Оце в такому домі живуть люди. Продовжують жити, кормити собак. Жодного зцілілого вікна, згорівші під'їзди. На жаль, Авдіївка вже з вигляду наближається до Мар'їнки, яка уже стерта до фундаменту. Крім Авдіївки, ворог атакує наші позиції в районі Мар'їнки та Красногорівки. Це у нас у Чаритино, біля Авдіївки. Немає тут світла, газу, взагалі ніяких комунікацій, розбиті будинки, живуть в підвалах. На Бахмутському напрямку ворог тисне на південному фланзі, північніше Курдюмівки та в районах Андріївки та Кліщіївки. Тут тривають запеклі бої. На Лиманському напрямку орки атакують у бік Кислівки та Синьківки. На вулиць пройшла. А звуку на вулиць, братан, взагалі м'ясо таке посіпло. З Авдіївки та Семенівки поліцейські Донеччини вивезли кілька родин. А чого раніше не виїжджали? Досиділись, да, до останнього? Думали, що буде нормально. У людей, як завжди, багато речей. Для білих янголів це не проблема, тому що головне, щоб люди виїжджали. Це наша головна задача. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.